О 5:20 вечора я припаркував санлайнер на стоянці поблизу Баптистської церкви на Вітчем-стрит. Він потрапив до гарної компанії. Судячи з дошки оголошень, рівно о 17:00 в цій церкві почалася зустріч АА. У багажнику мого Форда лежало все добро, яке я назбирав за 7 тижнів життя в цьому, яке звик його називати химерному містечку. Все найважливіше лежало в портфелі «Лорд Бакстон», який мені дав Ел. Його записи, мої записи та гроші, що ще залишились. Слава Богу, більшість їх я тримав у готівковій формі. На сидінні поряд зі мною стояла паперова торба з пляшкою каопектато, вже на 3/4 спустошеною і підтримуючими трусами. На щастя, я вже не думав, що вони мені придадуться в нагоді. Шлунок і кишечник, схоже, заспокоїлися, і тремтіння також полишило мої руки. У бардачку, поверх мого спеціального поліцейського 38-го калібру, лежало кілька батончиків «Payday». Ці речі я також поклав до паперової торби. Пізніше, коли я вже займу позицію в садибі номер 202 по Ваймер-Лейн між гаражем і живоплотом, я заряджу револьвер і засуну його собі за пояс, як якийсь дешевий бандюга з тих фільмів категорії «Б», що їх крутять у стренді. У бардачку лежала ще одна річ – номер та легіда з Фредом Естером і Беррі Чейз на обкладинці. Вже, мабуть, у 10 після того, як я купив цей журнал з ядки на верхній Мейн-стрит, я розгорнув його на п'ятничній програмі. 20:00, канал 2. Нові пригоди Еллері Квіна. В ролях Джордж Нейдер та Лес Тремейн. Така багата, така гарна, така мертва. Підступний біржовий брокер від Біссел. Спокушає багато спадкоємицю Єва Габор. Тим часом Еллері зі своїм батьком проводять розслідування. Журнал я теж приєднав до інших речей у торбі. Взагалі-то просто на удачу, а вже потім виліз із машини і вирішив йти у бік Ваймер-Лейн. Дорогою мені зустрілися декілька мамуль і татусів, котрі колядували разом зі своїми дітьми, які були надто малими, аби самим утинати каврези з гласощі. З багатьох ганків весело скалилися різьблені гарбузи. Я проминув кілька опудал у солом'яних брилях з їх спрямованими на мене безвиразними поглядами. Я йшов уздовж Ваймур-Лейн, просто посередині хідника, так, ніби мав повне право на походження тут. Стрівши татуся, котрий вів за руку крихітну дівчинку в хитливих циганських сережках, маминій яскраво-червоній помаді із великими пластмасовими вушками, що стирчали вгору з її кучерявої перуки, я привітав батька, торкнувшись свого капелюха, і нахилився до дитини, котра теж несла власну паперову торбу. «Хто ти, любонько?» «Анетта Фуніджелло», – відповіла вона. «Вона найгарніша з мушкетерів». «Ти теж гарнюня», – похвалив я її. «Ну що треба сказати?» Дівчинка подивилась розгублено, і батько, нахилившись, щось шепнув їй на вушко. Вона прояснішала усмішкою. «Ну, моласощі!» «Правильно», – похвалив я. «Але без каверс сьогодні, згода?» Собі я зарезервував ту,
що я її сподівався утнути цим вечором чоловікові з молотком. Я поліз рукою до своєї торби. Довелося відвернути револьвер. Дістав пейдей і простягнув малій. Вона розкрила свою торбу, і я кинув батончик туди. Я був просто вуличним перехожим, абсолютним незнайомцем у місті, що не так вже й давно пережило жахливі злочини. Але побачив однакову дитячу довіру на обличчях батька і його доньки. Дві нашпигованих ЛСД-ласощів ще лежали далеко попереду, в майбутньому, як і дні застережень. Не користуйтеся, якщо порушена упаковка. Батько знову щось прошепотів. «Дякую вам, містере», – промовила Анетта Фуніджелля. «Вельми втішений», – я підморгнув батькові. «Чудового вам обом вечора! Хоч би живіт в неї завтра не розболівся», – сказав тато. А втім, з усмішкою, «ходімо, гарбузиня». «Я Анетта», – заперечила мала. «Вибач, вибач, ходімо, Анетта». Він обдарував мене посмішкою, торкнувся свого капелюха, і вони вирушили далі, по здобич. Я продовжив свій шлях до номеру 202, не поспішаючи. Я б ще й насвистував, аби губи в мене не були такими пересохлими. На під'їзній алеї я наважився на швидкий позирк навкруги. Побачив декілька каверзників-ласунів на іншому боці вулиці, але ніхто на мене не звертав ані найменшої уваги. Прекрасно. Я швидко вирушив уперед. Щойно опинившись поза будинком, я зітхнув з таким глибоким полегшенням, що віддих, здавалося, надійшов аж від самісіньких моїх п'ят. Далі я зайняв заплановану позицію в дальньому кутку заднього двору, безпечно приховану між гаражем і живоплотом. Чи то я так гадав? Я роздивлявся заднє подвір'я Данінгів. Велосипедів там вже не було. Більшість іграшок залишилися. Дитячий лук, кілька стріл з наконечниками-присосками, бейсбольний кий з обмотаним ізоляційною стрічкою-держаком, зелений хула-хуп. Проте духова рушниця Дейзі зникла. Гаррі забрав її до хати. Він же збирався йти з нею на каверзи або ласощі в ролі Баффало Боба. Чи дав йому уже за це просратися туга? Чи вже промовила його мати: «Бери, якщо хочеш, це ж не справжня рушниця». Якщо ще ні, то вже скоро. Їхні репліки вже написані. Мені скрутило шлунок. Але цього разу не через той 24-годинний вірус, що ходить містом, а тому, що зринуло усвідомлення, тотальне, того роду, яке нутром відчуваєш, воно явилося мені в усій своїй гусракій славі. Я збагнув, що все це насправді мусить статися. Фактично, все вже відбувається. Шоу розпочалося. Я поглянув на годинник. Мені здавалося, що я залишив машину на стоянці біля церкви не менше години тому. Але було лише за чверть до шостої. У будинку Данінгів сім'я сідатиме вечеряти. Хоча, наскільки я знаю дітей, найменші будуть надто збуджені, щоб хоч сяк-так поїсти. А Елен уже буде вбрана у свій костюм принцеси літо-осінь, зима-весна. Вона либонь нарядилася в нього, щойно повернулася зі школи додому і зводитиме з розуму матір проханнями допомогти їй з бойовою розмальовкою. Я сів, спершись спиною на задню стіну гаража.
порився в торбі і видобув звідти батончик Payday. Підвівши з ним руку, я подумав про бідного Джей Альфреда Пруфрока. Я не вельми від нього відрізнявся, хоча всього лиш не був певен, чи наважуся з'їсти батончик. З іншого боку, мені багато чого треба зробити в наступні 3 з гаком години, а в шлунку в мене вила пустка. Нахер, подумав я, і розпочатав батончик. Він смакував пречудово, солодкий, солонуватий і жуйкий. За 2 укуси я поглинув більшу його частину. Вже приготувався запхнути до рота залишок і дивувався, чому я не здогадався також покласти собі до торби сендвіч і пляшку коли. Як раптом краєм лівого ока помітив порох. Я почав розвертатися, одночасно намацуючи в торбі револьвер. Але було вже пізно. Щось холодне і гостре вкололо мене у западину лівої скроні. «Дістань руку з торби!» Я відразу впізнав цей голос. Смішніше було б хіба Льоху поцілувати, докинув його власник. Коли я запитав, чи не знає він або хтось з його друзів парубка на прізвище Данінг, він сказав, що в Дері повно Данінгів, і невдовзі я в цьому переконався особисто. Але він тоді відразу ж второпав, на кого саме я полюю, хіба не так? І доказ цього я зараз маю. Вістря клинка врилося ще глибше. Я відчув цівку крові в себе на лівому боці обличчя. Кров була теплою проти моєї захололої шкіри, майже гарячою. «Давай, куме, витягай! Я здогадуюся, що там всередині. Тож, якщо твоя рука з'явиться не пустою, тобі гарантована геловінська закуска у вигляді 18 дюймів японської сталі. Ця штука вельми гостра. Виштрикнеться прямо з іншого боку твоєї голови». Я витяг руку з торби порожню і обернувся, щоб побачити без підтяжка. Волосся падало йому на вуха і лоба масним ключем. На блідому зарослому щетиною обличчі плавали темні очі. Я відчув досаду, таку потужну, що її можна було вважати майже відчаєм. Майже, проте не зовсім. Навіть якщо воно мене вб'є, знову подумав я, навіть якщо у торбі нема нічого, окрім батончиків, промовив я м'яко. Якщо бажаєте покуштувати, містер Теркот, вам достатньо лише попрохати, я вам дам. Він підхопив торбу раніше, ніж я встиг її торкнутись. Зробив це рукою вільною від клинка, який виявився багнетом. Не знаю, чи насправді той був японським чи ні, але те, як він зблискував у в'янучому смерку, схиляло мене до того, аби погодитися, що цей багнет дійсно надзвичайно гострий. Він порився в торбі і дістав звідти мій поліцейський спеціальний револьвер. «Нічого, крім батончиків, кажеш? Це мені щось мало нагадує батончик, містер Емберсон. Мені це потрібне. А тож, і людям в пеклі треба води, але хто ж їм її дасть?» «Тихіше, будь ласка», – попрохав я. Він засунув мій револьвер собі за пояс, саме так, як я сам хотів був зробити, коли продеруся крізь живоплідне подвір'я Данінгів. А тоді цькнув багнетом мені ледь не в очі. Знадобилося чимало волі, щоб не відсахнутися назад. «Не наказуй мені, що робити!» Він здригнувся. Потер собі спершу живіт, потім груди, а потім щетинисту колону шиї так, ніби щось там застрягло.
Я почув, як щось хруснуло в нього в горлі, коли він глитнув. «Містер Теркот, з вами все гаразд? Звідки ти знаєш моє ім'я?» А тоді, не чекаючи на відповідь, «Це ж Піт, а вже ж бармен, у Тьмяному. Він тобі сказав». «Так, а тепер і в мене є запитання до вас. Ви давно стежите за мною. І навіщо?» Він безрадісно усміхнувся, показавши відсутність пари зубів. «Це вже два запитання. Ну то дайте відповідь на них. Ти поводишся?» Він знову здригнувся, глитнув знову і сперся спиною на стіну гаража. «Ніби ти тут командир!» Я оцінив на око блідість і змучений вигляд Теркота. Нехай містер Кін і був сучим сином з ноткою садизму, але діагност, як мені здалося, він непоганий. Кінець кінцем, хто ще, як не тутешній аптекар, мусить знати, що ходить містом? Я був цілком певен, що мені більше не знадобиться решта коопектату, а от білу Теркоту цілком можливо, не кажучи вже про підтримуючі труси, коли вірус у ньому по-справжньому візьметься до роботи. Це може вилитися у щось або дуже добре, або дуже погане, подумав я. Та все це було лайно, нічого доброго не передбачувалось. Не переймайся, нехай говорить, а щойно він почне ригати, якщо це станеться раніше, ніж він переріже тобі горло або застрелить з твого власного револьвера. Кидайся на нього. «Просто скажіть мені», – промовив я. «Думаю, я маю право знати, оскільки вам я нічогісінько не зробив. Зате йому ти задумав щось зробити. Ось що я думаю. Усе те, що ти потякав по місту про купівлю нерухомості, то все повне лайно. Ти приїхав сюди, щоб знайти його». Він кивнув на дім по той бік живоплоту. «Я це зрозумів у ту ж мить, як його ім'я вискочило з твого рота. Як це вам так удалося? У цьому місті повно данінгів. Ви самі це сказали. Йо, але тільки один, який мені небайдужий». Він підняв руку з багнетом і рукавом витер під собі з лоба. Я міг би накинутися на нього в ту мить, але побоявся, що шум бійки приверне чиюсь увагу. А якщо вистрелить револьвер, найімовірніше, саме я буду тим, кому дістанеться куля. А ще мені стало цікаво. Мабуть, десь на своєму шляху він зробив вам неабияке добро, якщо ви перетворилися на його янголо-охоронця. Він безрадісно реготнув. «Це таке смішно, пацику. Але в якомусь сенсі й правда. Гадаю, в якомусь сенсі я його янгол-охоронець. Принаймні зараз. Що ви маєте на увазі?» «Маю те, що він мій, Емберсоне. Цей сучий син убив мою меншу сестричку. І якщо хтось і всадить у нього кулю або перо...» Він помахав багнетом перед своїм блідим, зловісним обличчям. «То це буду я!» Я дивився на нього з роззявленим ротом, а десь віддалік проторохкотіла серія вибухів. Якийсь богеловінський зловмисник забавлявся з хлопавками. По всій вічим стрит чулися дитячі викрики. Але тут ми були лише вдвох. Кристі з її приятелями-алкоголіками називали себе друзями Біла. Ми ж з ним були ворогами Френка. Чудова команда, можна сказати. Хоча Біл, без підтяжку Теркот, не дуже скидався на командного гравця. «Ви...» Я затнувся і помотав головою. «Розкажіть, якщо ти хоча б у половину такий розумник, яким себе вважаєш, то й сам міг би скласти все докупи. Чи Чезі тобі мало розповів?» Спершу мені не склалося. Потім осяяло. Мініатюрний чоловічок з русалкою на передпліччі і лицем бадьорого брундучка
От лишень тільки лице його втратило всю бадьорість, коли чоловіка ляснув по спині Френк Данінг, порадивши йому тримати ніс у чистоті, бо такий довгий ніс легко забруднити. А ще перед тим, коли Френк іще сипав анекдотами в дальнім кінці ліхтарика за балінрасовим столом братів-трекерів, Чезу стих мене просвітити щодо дратівного характеру Данінга. Хоча завдяки твору прибиральника це не було для мене новиною. Від нього завагітніла одна дівчина. Десь за пару років після того вона забрала дитину і накивала п'ятами. «Щось приймаєш по радіо, командоре Коді? Вигляд маєш саме такий». «Перша дружина Френка Данінга була вашою сестрою?» «Вгадав». Учасник назвав потайне слово і отримує сотню баксів. Містер Фраті казав, що вона забрала дитину і втекла з нею, бо мала вже досить того, що він являється додому п'яним і скаженіє. Йо, це те, що він тобі сказав, і так думають більшість людей в цьому місті, так думає Чезі, наскільки мені відомо. Але я то знаю краще. Ми з Кларою завжди були близькі, росли разом і завжди стояли одне за одного. Ти, мабуть, зеленого поняття не маєш про такі речі. Ти в моїх очах як якась геть холодна риба. Але в нас з нею було саме так. Я згадав про той єдиний гарний рік, що ми мали з Кристі. 6 місяців до шлюбу і 6 місяців після одруження. Не такий вже я й холодний. Я розумію, про що ви кажете. Він знову масував собі живіт. Груди, горло і знову груди. Хоча я не думаю, що він сам це усвідомлював. Обличчя його побліднішало ще дужче. Я загадався, чи він сьогодні обідав, але тут же подумав, що не варто цим перейматися. Скоро я побачив все на власні очі. Йо, тоді ти, може, подумаєш, що це смішно, що вона мені ні разу не написала після того, як десь оселилася з Мікі. Навіть почтової листівки не прислала. Мені самому це зовсім не смішно, бо вона мусила. Вона знала, як я переживаю за неї. І знала, як я люблю її дитинку. Їй було 20, а Мікі було 16 місяців, коли цей мандавошний анекдотчик заявив, що вони пропали. То було влітку 38-го, зараз їй би було 40, а моєму небожу 21. Достатньо був би вже дорослий, щоби нахер голосувати. І ти хоч мені сказати, що вона ані одного слова не написала би рідному брату, котрий, коли ми з нею, ще бувши дітьми, перешкоджав пронозі Ройсу, щоби той не терся своїм старим морщавим м'ясом її мзад? Чи вона не попросила б у мене трохи грошей, щоби їй гніздитися в Бостоні, чи там у Нью-Гейнвері, або де інде? Містере, та я би... Він скривився, видав тихий, такий знайомий мені звук «Булюрп» і поточився, знову спершись на стіну гаража. «Вам краще сісти», – сказав я, – «ви хворий». «Я ніколи не хворію. У мене навіть застуда останній раз була ще в 6-му класі». І якщо це так, то цей вірус влаштує йому бліцкриг швидше, аніж німці колись були вдерлися до Варшави. «Це кишковий грип, пане Теркоте. Я сам всю ніч з ним промучився. Містер Кін, аптекар, каже, що він зараз ходить містом. Та сухосрака стара баба нічого не розуміє. Я почуваюся добре». Він струснув своїми засмальцьованими патлами, щоб показати, який він молодець. Лице в нього зблідло ще дужче. Рука, в якій він тримав свій японський багнет, тремтіла точно так, як до полудня тремтіли руки в мене.
Ти хочеш дослухати чи ні?» «Звісно». Я крадькома кинув погляд собі на годинник. Було вже 10 хвилин по 6. Час, що був, тягнувся так повільно, тепер пришвидшився. «Де зараз перебуває Френк Даннінг? Все ще у маркеті?» Я гадав навряд. Я гадав, він сьогодні полишив роботу рано. Можливо, сказавши, що хоче повести своїх дітей на каверзи або ласощі. От тільки це не було в його планах. Він сидів у якомусь із барів, але не в ліхтарнику. Туди він заходив на одне пиво, що найбільше міг випити пару. Тобто з такою дозою він управлявся. Якщо взяти за приклад мою дружину, я гадав, що вона є цілком коректним прикладом. Але йшов звідти завжди з пересохлим горлом, і мозок його волав до бавки. Ні, коли він відчував справжню потребу залитися в нівець, буквально вкупатись в пілі, він вибирав для цього якийсь із брудніших барів – шпицю, тьмяний, або відро, або навіть якесь з тих абсолютно паскудних кубел, що написали над занечищеним кендаскігом у Воллі, або ще найпристойнішим – Paramount Lounge, де більшу частину стільців біля шинкваса зазвичай займали древні повії з геть зашпарованими обличчями. А чи розповідає він там анекдоти, від яких регоче весь зал? Чи наважується хоч хтось там з ним спілкуватися, коли він вже цілком поринув у роботу з поливанням етиловим спиртом розжареного вугілля люті на задвірках власного мозку? Навряд чи, якщо той хтось не бажає терміново собі шукати послуг дантиста. Коли моя сестра з її синочком щезли, вони тоді з Данінгом жили у маленькому зйомному будинку, там далі, на міській межі, де вже починається кешмен. Він дико пиячив, а коли він дико пиячить, він розпускає свої кулаки. Я бачив на ній синці, а одного разу в Мікі вся його крихітна ручка була синя аж чорна, від зап'ястка аж по лікоть. Я було питаюся в неї: «Сестричко, він тебе б'є, і дитину теж б'є, бо коли так, я його самого від духопелю». А вона мені: «Ні, але коли каже це, то в очі мені не дивиться. Вона каже мені: тримайся подалі від нього, Біллі, він сильний. Ти теж, я знаю, але ти щуплий. Трохи дужчий вітер дмухне, і тебе геть занесе. Він тебе боляче потовче». Не пройшло півроку після того, і вона зникла. Вшилася, це він так каже. Але по той бік міста багато лісів. Чорти забирай, та там, в тому кешмені, взагалі, окрім лісу, нічого більше нема. Ліси та болота. Ти здогадуєшся, що насправді трапилося? Ні? Я здогадувався. Хтось міг би й не повірити, тому що тепер Даннінг був поважним громадянином, котрий на позір цілком контролює своє пиття, і то віддавна. А також тому, що він випромінює навкруг себе той свій шарм. Але я то мав інсайдерську інформацію, а вже ж. Здогадуюся, що його перемкнуло. Він міг повернутися додому п'яний, а вона йому щось таке сказала. Можливо, щось таке абсолютно риторичне. «Рито що?» Я поглянув на сусідній двір крізь живопліт. Там у кухонному вікні промайнула і зникла жіноча фігура. Маєтку Данінгів подавали вечерю, а десерт їстимуть Джел О з мрійливими вершками, вафельний торт Ріц. Я подумав, що навряд, кому потрібні десерти під ніч Геловіну. Я мав на увазі, що він їх убив. Хіба ви самі не так думаєте? Його
Він здавався враженим, але не менш підозріливим. Гадаю, одержимі завжди мають такий вигляд, коли чують промовленими і підтвердженими ті речі, які їм самим не давали заснути довгими ночами. Тут криється якась каверза, думають вони. От тільки наразі ніякої каверзи не було. А втім, і ласого теж нічого. Я заговорив. Данінгу було скільки? 22? Ціле життя попереду. Він мусив би подумати. О, я зробив страшну річ, але я можу все поправити. Ми тут далеко, серед лісу, а до найближчих сусідів ціла миля. Була там миля, Теркоте. Не менш, підтвердив він. І то якось ніби на силу. Він масував собі горло однією рукою. Багнет у другій опустився. Мені вхопити його правицею було просто і вирвати револьвер в нього з-за пояса лівою. Теж не ставило проблеми. Але я не хотів цього робити. Я гадав, що вірус сам заопікується містером Білом Теркотом. Я насправді думав, що все буде так просто. Ви бачите, як легко забути про опірність минулого. Отже, він перевіз тіла до лісу і там їх закопав. Я сам заявив, що вони втекли. Розслідування, напевно, було зовсім поверховим. Теркот відвернув голову і сплюнув. Він з давньої, поважної в дері родини. Ми ж приїхали сюди з долини річки Святого Джона, в ржавому старому пікапі, коли мені було 10, а Кларі 8 років. Говорячи прямо, суші злидня, то як ти гадаєш? Я подумав, що це черговий доказ того, що Деррі є Деррі. Ось що я гадав. І хоч я й розумів журбу Теркота і співчував йому, тим не менше, тут йшлося про старий злочин. Мене ж непокоїв той, якому було призначено статися менше, ніж через 2 години. Ви приставили до мене Фратті, хіба не так? Тепер це виглядало цілком очевидним. Але все одно мене не полишало розчарування. І я то вважав, що той за своєю вдачею така дружелюбна людина просто поділився зі мною міськими плітками за кухлем пива. Доносчик, він ваш приятель? Теркот усміхнувся. Але це більше схоже було на гримасу. Я в друзях у багатого житка лихваря? Хоч би не вмерти з реготу. Хочеш почути невеличку історію? Я знов скинув оком на годинник у мене на зап'ястку і побачив, що маю ще трохи вільного часу. Поки Теркот балакатиме, старий добрий вірус ретельно робитиме свою справу. Тільки-но він перегнеться ригати, тут-то я й стрибну. Чому й ні? Я, Данінг і Чес Фратті всі одного віку, 42. Можеш в таке повірити? А вже ж. Однак Теркот, живучи важким життям, а зараз він ще й був хворим, хоча й не вважав цього визнавати, виглядав на 10 років старшим за тих двох. Коли я і вони, ми, тобто, вчилися в старших класах, ще в старій, консолідованій школі, я був помічником менеджера футбольної команди. Всі мене звали Тигер Біл. Кльово, правда? Коли ще був меншим, я намагався потрапити в команду, а потім іще пізніше, але обидва рази мене зрізали. Сильно худий для лінії містера, сильно повільний для захисту. І така вся історія мого довбаного життя, містере. Але я любив цю гру, я зайвого дайма не тратив, щоб купляти собі квиток. Не мав, у моїй родині не було нічого. Отож я вхопився за роботу помічника-менеджера. Гарна назва. Та ти хоч знаєш, що воно означає? Звісно, я знав. У тому житті, де я був Джейком Епінгом, не було містера-агента з нерухомості.
Натомість був містер – шкільний вчитель. А деякі речі не змінюються в часі. Ви були водоносом-попихачем. Йо! Я підносив їм воду і відро для ригання. Коли комусь з них ставало зле після того, як відбігає кілька кругів на сонці. Ну і ще інколи я переймав когось зі скажених фанатів. Я також залишався на полі після всіх і допізна збирав усе те їхнє розкидане лайно та підбирав обісрані труси з долівки в душовій. Він скривився в гримасі. Я уявив собі, як його шлунок перетворюється на яхту серед бурхливого моря, здіймається вгору, а тоді гвинтом падає вниз. Отже, одного дня у вересні 34-го отак працюю я на полі після тренування сам один, збираю розкидані щітки та еластичні бинти та іншу херню, яку вони завжди лишали по собі. Складаю все те до кошика на тачці і раптом бачу, як через поле, мов обшпарений, гублячи підручники, летить Чес Фраті, а за ним у слід котиться зграя хлопців. Боже, що воно там таке? Він почав озиратися на всі біч, очі на блідому обличчі вибалушені. І я зараз, либонь, теж зміг би вихопити в нього револьвер. Та й багнет, напевне, але утримався. Руки його знову масували груди, не живі та груди. Це, мабуть, мусило б мені щось підказати. Але так багато іншого роїлося мені в голові, і не останнім з того була його оповідка. Таке прокляття читаючого класу. Нас можна звабити цікавою історією, навіть в найменш відповідні моменти. Попустіться, теркоте, то просто діти кидають петарди. Геловін же, пам'ятаєте? Мені щось не дуже добре. Будьте праві про той вірус. Якщо він вирішить, що йому може погіршити настільки, що це його серйозно виведе з ладу, він може зробити якусь прикру дурню. Не думайте зараз про вірус, розкажіть мені про Фраті. Він вищирився. Недоладною була ця усмішка. На такому блідому, щетинястому, скривленому потом обличчі. Кентуха Чезі біг як скажений, але вони його наздоганяли. Там, за південним краєм поля ярдів за 20 далі воріт, був ярок, і вони штовхнули його туди. Ти здивуєшся, якщо я скажу, що серед них був Френк Данінг. Я помотав головою. Там-то вони запопали Чезі і здерли з нього штани, а потім оточили його. Та й давай штурхати та тусати. Я їм кричу, щоб перестали. А один з них глянув угору на мене та й гукає. Ану, давай, спускайся сюди. Зупини нас. Їбло твоє невмиване. Ми тобі проти нього вдвоє наваляємо. Ну, то я й побіг на перевдягальні. Там ще було кілька футболістів. Так я їм сказав, що зграє якихось мудаків пресують хлопця. То, може, вони не проти вмішатися? А вже ж їм глибоко насрати було, хто там кого і за що пресує. Але ті спортсмени завжди були раді встряти в бійку. Вони кинулися туди, декотрі побігли в самих тих трусах. Ти хочеш почути з того найзабавніше, Емберсоне? Звісно, я знову кинув швидкий погляд на годинник. Вже майже за чверть сьома у будинку Данінгів Доріс мусить вже мити посуд і либонь слухає Гантлі Бринклі по телевізору. «Ти кудись поспішаєш?» – спитав Теркот. «На поїзд, бля? Запізнюєшся чи що?» «Ви збиралися розповісти мені щось забавне?» «О, а вже ж! Вони співали шкільний гімн. Як тобі таке? Подобається?» У моїй уяві постали 8 чи 10 дебелих, напівроздягнених хлопців, як вони галопом несуться через поле, прагнучи
розрядитися після тренування у невеличкій бійці. І співають: «Хейл, тигри Дері, ми високо несемо прапор наш!» Це таки дійсно було забавним. Тертлот побачив на мені усмішку, відповів власною. Вона в нього вийшла напруженою, проте щирою. Парочку тих хлопців-футболери таки добряче відбуцали. Хоча й не Френкі Данінга. Той сраний герой, побачивши своїх менше, втік до лісу. Чезі лежав на землі, тримав одну руку другою. То було зламано. А втім, могло статися й гірше. Вони могли б його зовсім забити до шпиталю. От один з футболістів дивиться на нього, як він там лежить, і типу торкається його носаком. І як ото бува торкаєшся коров'ячого коржа, в який мало був не вступив, та й каже: «І це ми бігли аж сюди, щоб врятувати якесь єврейське порося?» І вся їхня ватага зарихотала, бо то ж був жарт такий, розумієш? Він подивився на мене, крістяючи брілінові кудла свого волосся. «Єврей! Порося!» «Я розумію», – підтвердив я. «Ой, та кого воно гребе?» – каже інший. «Я відбуцав когось, і мені цього достатньо». Вони пішли назад до себе, а я поміг друзячі Чезу вилізти з того ярка. Я навіть додому його провів, бо боявся, що він десь може зомліти, чи ще що-небудь. Ще більше я боявся, і він теж, що Френкі з його дружками можуть повернутися, але все одно не кинув його. Звідки мені храм знати, чому я це зробив? Аби то ти бачив той дім, у якого він жив. Палац, блядь. Той ломбарний бізнес мусить добрячий зиск давати. Коли ми туди дійшли, він мені подякував. І то щиро. Він ледь не ридав. А я кажу: «Та нема за що. Мені просто не сподобалося, що шестеро на одного». Так і було, направду. Але ти знаєш, як то кажуть про євреїв, вони ніколи не забувають ні про борги, ні про послуги. Чим ви й скористалися, щоб дізнатися, чим я займаюсь? Я добре собі уявляв, чим ти займаєшся, братчику. Я просто хотів упевнитися. Чес казав мені, щоб я це облишив. Казав, що на його думку ти гарний хлопець. Але коли йдеться про Френкі Данінга, я цього не облишу. Ніхто не має права займати Френкі Данінга, окрім мене. Він мій. Він скривився знову, почавши розтирати собі груди, і врешті мені дійшло. «Теркоте, вас нудить?» «Та ні, серце давить щось». Звучало невесело, і мозок мені прохромило. Тепер і він усередині тієї нейлонової панчохи. «Сядьте, поки ще не впали!» Порухнувся я в його бік. Він навів револьвер. Шкіра в мене між сосками. Там, куди мусить війти куля, почала страшенно свербіти. Я міг його обезброїти. Майнула думка. Запросто міг. Але ні, я мусив дослухати історію, я мусив все взнати. «Сам сядь, братане, вгамуйся, як то пишуть під карикатурами. Якщо у вас інфаркт, нема в мене нахер ніякого інфаркту. Сідай зараз же!» Я сів і подивився вгору на нього. Він прихилився до гаража. Губи в нього набули синюшного відтінку, який не асоціювався в мене з добрим здоров'ям. «Що ти йому хочеш зробити?» – спитав Теркут. «Ось що я бажаю знати, ось що я мушу знати, перш ніж вирішу, що робити з тобою». Я сильно задумався, як йому на це відповісти. Так, ніби моє життя від цього залежало. А мабуть, що й так. Я не вірив, що в Теркуті ховається природжений убивця. І неважливо, як він сам про себе думає. Інакше б Френка Данінга вже давним-давно поклали поряд з його батьками. Але в Теркута
був мій револьвер. І сам він був хворим. Він міг натиснути гачок випадково. Та хто знає, яка сила що воліла, аби все залишилося незмінним. Могла йому навіть допомогти це зробити. Якщо я скажу йому чисту правду, залишивши, звісно, безумну частину за дужками, він може повірити. Завдяки тому, у що він уже вірить. Тому що він знає серце. Він збирається зробити те саме знову. Він уже було відкрив рота, щоб перепитати, що я маю на увазі, але зупинився. Очі його розплющились. «Ти хочеш сказати її?» Глянув він у бік живоплоту. До цього я навіть не був певен, що він знає, що там за живоплотом. Не тільки її. Когось з дітей теж? Не когось. Усіх. Якраз зараз він напивається, теркоте. Доводить себе до того свого оскаженіння. Ви самі добре знаєте, який у нього буває стан, хіба ні? Тільки після цього разу не буде ніяких намагань прикритися. Йому це без різниці тепер. Це накопичувалося від його останнього запою, коли Доріс врешті втомилася від побоїв. Вона показала йому на двері. Ви це знали? Всі про це знають. Він живе у меблеваних кімнатах. Там, на милосердя. Він намагався повернутися. Сподівався її умилостивити. Але його чари не діють на неї більше. Вона бажає розлучення. І оскільки він врешті зрозумів, що не може від цього її відмовити, розлучення він збирається їй надати за допомогою молотка. А потім тим же способом розлучитися й за своїми дітьми. Він дивився на мене насуплено. Багнет в одній руці, револьвер у другій. «Трохи дужчий вітер дмухне і тебе геть занесе», – сказала його сестра багато-багато років тому. Але я думав, що цього вечора вистачить легенького бризу. «Звідки ти можеш це знати?» «Я не маю часу на пояснення, але знаю це точно. Я тут, щоб цьому завадити. Тому віддайте назад мій револьвер і дозвольте мені це зробити». Ради вашої сестри, ради вашого племінника. І ще тому, що я думаю, що насправді глибоко в душі ви добра людина. Останнє було сущим лайном. Але якщо ти вже вирішив його намазувати, як казав мені батько, тоді маж густо. Інакше б ви навряд чи заважали Данінгу з його приятелями до півсмерті забивати Чеза Фратті. Він міркував. Я ледь не вголос чув, як крутяться в його голові коліщатка і клацяють шпиці. А тоді його очі сяйнули. Можливо, то був відблиск останнього світла вже зайшлого сонця. Але мені це нагадало ті свічки, що блимали зараз по всьому місту всередині різьблених гарбузів. На його губах заграла усмішка. Наступні його слова могли прозвучати лише з вуст душевно хворої особи. Але такої, що занадто довго прожила в Дері, або і те, і інше разом. Збирається з ними покінчити, егеш? Гаразд, хай так і зробить. Що? Він наставив на мене револьвер. Сядь, Амберсоне, сиди і не рипайся. Я сів, згнітивши серце. Вже пройшло за сьомий, його фігура перетворювалася на тінь. «Містере Теркот, Біле, я знаю, ви негарно почуваєтеся, отже, либо не зовсім розумієте ситуацію. Там у будинку жінка і четверо дітей, малій дівчинці лише 7 рочків, заради Бога. Мій небіж був набагато меншим», – промовив Теркот повагу. «Людина, що оголошує велику правду, котра пояснює все». І виправдовую все заодно. Я занадто не дуже, щоб ним займатися. А ти не маєш духу, я бачу це. Достатньо на тебе тільки глянути. Я гадав, що тут він помиляється. Він міг мати рацію щодо Джейка Епінга і Лізбон Фолса.
Але той парубок змінився. Чому не дозволити мені спробувати? Що вам за біда? Тому що якщо ти навіть його нахер упораєш, цього буде недостатньо. Я щойно це второпав. Це мені зараз знайшло, немов він клацнув пальцями, мов ні звідки. У ваших словах нема сенсу. Це тому, що ти бачив упродовж 20 років, як люди типу Тоні і Філа трекерів підносять його, наче якогось в сраці короля. 20 років дивитися, як жінки лупають очима на нього, наче він якийсь Френк Сінатра. Він їздить понтіаком, а я за цей час встиг погнути спину на 6 фабриках за мінімальну платню. А тієї шерсті так наковтаєшся за зміну, що й вранці не сила встати. Рука в нього на грудях, трей-тре, лице бліда пляма в мороці заднього двору дому номер 202 по Ваймор-Лейн. Подохнути – це надто легко для цього мандавошника. Що йому треба? Так це років 40 чи й більше. У шенку, де якщо він впустить мило в душовій, він боятиметься нагнутись, аби його підняти. А з кайфу єдине, що матиме, хіба якісь вичавки. Голос у нього погас. А знаєш, що ще? Що? У мене все захололо. Коли він протверзіє, він за ними тужитиме. Йому стане жаль, що він таке не робив. Він страждатиме, що нічого не повернути взад. Тепер він говорив ледь не шепочучи, хрипло, безвільно. Так непоправно душевнохворі мусять балакати самі до себе глибоко вночі. В таких закладах, як Juniper Hill, коли слабша дія ліків. Може він не вбиватиметься аж так, що безсильно за своєю жінкою. Але за дітьми, а вже ж, напевно, він реготнув і одразу ж скривився, так ніби від цього йому стало боляче. Ти мені оце тут, либонь, сраного лайна наплів, але знаєш що? Я надіюсь, що ні. Пождемо й побачимо, от, теркоте, там же невинні діти. І Клара така була, і маленький Міккі, його плечі тіні піднялись і опустились, стенувшись. Хер з ним. Ви не мусите так. Стулипелько. Пождемо.